Україна обрала нового президента. Про це заявив голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський. ЦВК вже обробила 94% протоколів в електронному вигляді. За цими даними, на президентських перегонах лідирує Петро Порошенко. За нього проголосувало понад 54% виборців. Юлія Тимошенко посідає другу позицію із 30%, Олега Ляшка – 8%. Вже зараз можна зробити достатньо важливий висновок. Необхідності у призначенні повторного голосування не буде. 25 травня 2014 року було обрано нового президента України, яким, підкреслюю, після завершення усіх відповідних юридичних процедур стане кандидат на пост президента України Петро Олексійович Порошенко.